У Варшаві на відкритті кінофестивалю «Україна» теж підтримали Олега Сенцова. Фестиваль стартував з показу фільму «Брама». Захід зібрав повний зал глядачів, які мали змогу, зокрема, і познайомитися з виконавцями головних ролей у цьому фільмі – Ірмою Вітовською і Віталіною Біблів. Організатори кінофестивалю також звернули увагу, що в російській в'язниці перебуває, зокрема, і український кінорежисер Олег Сенцов. На знак підтримки всі присутні у залі підняли картки з написом польською мовою «Звільнити Олега Сенцова».